Шановні друзі, у нас сьогодні в гаражі свято. Яке? Зараз я покажу, яке. Так, не думайте, що оце, що зараз є, що це свято. Це наслідки цього свята. От. А свято в нас таке. У нас появився от такий апарат. От, довгоочікуваний. Довго я, як то кажеться, настроювався на покупку хоч якогось токарного. От, і на кінець-то настроївся. Ну, чесно кажучи, якби не попалось мені так, що ціна його підходила, як то кажеться, з моїми можливостями на даний момент, от, і бажанням, то можливо я би його і не купив. Але все склалось як найкраще. І появився в нас отакий апаратик. Так, а це означає, що? Що як тільки він запрацює, у нас буде дуже багато цікавого відео, оскільки вже не буде бігатися по токарям і так далі, і буде тоді вже якась, як то можна сказати, вони раз хочуть щось зробити і розумієш, там до токара, там до фрезеровщика, як зробити, не знаєш, блін, ще точних розмірів нема. Треба тут заміряти, то це, починаєш їздити, розумієш, що ти попадаєш в бензину, попадаєш в роботу в мінюки, в результаті, щоб витучити дві втулки. З'їздив в мінюки на 100 рублів, блін, заплатив ще, блін, 100, блін, за втулки, коротше, і тих дві втулки виходять сумасшедші гроші. В принципі, по тій причині і куплявся оцей агрегат. От, бо надоїло їздити. Звичайно, маленький, звичайно, не все можна на ньому зробити. Звичайно, треба його довести до ума. Бо, чесно кажучи, знайшов я вже в ньому дефекти. Чесно кажучи, куплявся він. Ну, не було можливості ні підключити його, ні. Коротше, як я приїхав дивитися, до нього був мінімальний доступ. От, я так подивився зверхню на станину і так далі, і думаю, а, нормально. Вроді би станина не вироблена, тобто оці площини, ці площини практично, та не практично вони є, можна сказати, ідеальні. Тут ні задир, нема нічого. Піноль таке саме, в прекрасному стані. Тоже гладенька, відшліфована, ніяких ні задирів нема. Але, коли я вже, кажу, він був закинутий, і ціна дуже-дуже-дуже-дуже мене влаштовувала. Можна сказати, наполовину дешевше. Та не можна сказати, а так воно і є, наполовину дешевше, він, чим в інтернеті продають. От, і то Бог зна де, по 500-700 кілометрів від мене, їдь, коротше, ті нюанси, які тут є, я думаю, за ті гроші, що я би їздив, шукав по цілій Україні, я їх відновлю. Значить, проблема. Рейка. Побачив, що зуби поломані. Думаю, що віддам фрезеровщику, думаю, що зроблять. Значить, я думаю, що треба робити зразу її. Так. З шестернею. Тобто ота шестерня, от є на ній шат. Думаю, що треба буде робити з нею разом. Значить, тут є шат. Тут є теж досить значний, можна так сказати. Ну, цей, напевно, хід є, так. Це, напевно, і є його хід. Значить, тут треба буде подивитися. І тут самий менший хід.
Тут оцей, от оцей люфт. Та. Остальне. От. Задня бабка, можна сказати, в ідеальному стані, все добре, все це от, все працює. І в принципі, щось далі по ньому я можу сказати. Ну, там, де я його купляв, він, в принципі, цей продавець живе недалеко від мене, тобто він дав 100% гарантію, що він є робочий. Що він є робочий. Тому, думаю, що так і є. Я йому казав, що я живу недалеко і можу прийти в гості. От. Мають ще дати мені до нього коробку передач запасну. Каже, валяється. Ну, раз валяється, значить треба забрати. Такі речі не повинні валятися. Такі речі повинні працювати. От. І. Відновлюємо. Можливо, буду знімати, як буду щось відновлювати. Чесно кажучи, останній раз стояв за токарним станком в класі 9. Це приблизно років 25 тому. Тому ще дуже-дуже, напевно, прийдеться мені всього різного згадувати. Згадувати, що, де і де до чого, і як воно має бути, і як воно має працювати. От, але, думаю, згадається, і не буде з тим проблем. Думаю, що все буде добре. От, по крайній мірі, для моїх робіт високої точності не потрібно. Але все рівно я його хочу довести до пуття, тобто ці люфти позабирати. Я думаю, ну я так думаю, я ще не знаю. То треба буде запитатися компетентних людей. Можливо, воно якось забирається, ті люфти. Можливо, десь на чомусь щось підтягнути, під це. От, не знаю, не можу сказати. Станків ніколи не розбирав, щоб щось сказати. Тому сказати не можу. От. Хто буде дивитись відео, хто може має такий станок, підскажіть щось в коментарях, напишіть мені, чи може це нормально для тих станків. Так? А, забув сказати, що це є таке. Це є в нас от, завод учебного оборудовання Ростов-Дон. Станок є ТВ-4. ТВ-4. От. Так, то є шкільний станочок, за якими ми колись стояли, працювали. Знаєте, мені чомусь здавалося, що, ну, що ці станки були в школі більші. Я таки до цього, що продавав чоловіка, кажу, блін, мені здавалося, що в школі я за більшим працював. А він каже, чоловіче, тобі було, блін, скільки років? Та ти був менший просто. От. І от така історія зі станочком сьогодні в нас вийшла. Думаю, знімлю я відео, поділюся своєю радістю. Так, ще в планах є, не знаю, правда, чи вийде от з цього сверлильника. А він маленький, китайський. Потягне чи не потягне, без поняття. Зробити, ну, попробувати на ньому фрезерувати. От, дивився в інтернеті, роблять цю двох, як вона, боже, вже вилетіло з голови. Коротше, станину двохосіву і фрезерують. Знов же ж, є станок, буде, значить, і станина до фрезерного. Якщо не дешевше, звичайно, її буде купити. Треба буде попитатись, подивитись, посидіти в інтернеті. Коротше, в планах дуже багато чого, так що підписуйтесь на канал, дивіться, надіюсь, буде ще цікавого. Все, всім удачі, щасливо!